кожна людина у світі про щось мріє. А всі українці, як один наразі, мріють про нашу перемогу. Аби ця загальна національна мрія здійснилася, весь народ додає максимум зусиль. Зокрема, і волонтери молодіжного парламенту Кременчука, не відчуваючи втоми, багато працюють на нашу перемогу та допомагають всім нужденним. А вже після перемоги молоді хлопці та дівчата мріють про щасливе та мирне життя. Після перемоги я мрію, мабуть, от перш за все про мир, тому що хочеться пересуватися без страху повітряної тривоги, без страху про те, що десь щось може вибухнути. Мрію про родину, щасливу, велику родину і хатніх улюбленців, яких також не потрібно щоночі виносити у підвал. Я ще насправді хочу не просипатися від сирени взривів. Це, звісно, перше, що ми десь, мабуть, на недільки второй писали свої цілі. От я поставила, що я пойду на вождіння, отримати права, тому що відсутствие машини от тут, во время війни, показало, що її вот не вистачає. Хочу все-таки поступить в університет, нормально учиться, жить. У меня есть желание поехать к своим друзьям в Харьков. Я хочу встретиться с ними, погулять. Наконец-то закончить школу, поступить в Харьков. Це буде Україна. Мріють нарешті виспатися, трохи перепочити та не лякатися сирен. Після перемоги я нарешті зможу виспатися. Це моя сама зараз така глобальна мрія. Після того я почну також волонтерити, продовжу та буду працювати над собою. Про що я мрію? Мрію виспатися. Дехто з волонтерів мріє подорожувати. Після перемоги маю велике бажання зробити невеличку подорож в Європу, побачити інші міста. Дуже давно мріяв, дуже давно хотів. Думаю, після перемоги буде саме час. Я, коли писала плани на 2022 год, я вміщала попасти в Харків у парк Фельдмана. Це для мене була, мабуть, найбільша мрія, тому що я говорила мужу, що ми обов'язково туди поїдемо цим літом. Ну, як я зараз читаю новини і дивлюся, що тут парк Фельдмана просто його вже там нет. Я мечтаю, что вдруг его отстроят, туда завезут этих милых животных, и мы обязательно туда съездим. Після перемоги мені дуже хочеться зустрітися з друзями, а також поїхати у Карпати. Я мрію відвідати усі міста в Україні, адже раніше я не задумувалась над тим, що може статися така ситуація, і я більше не побачу деяких міст взагалі. Але я сподіваюся на те, що нашу країну відбудують навіть ще й краще, і все буде добре, і будуть просто мандрувати Україною. Я дуже мечтаю поїздити по Україні. Зараз дуже сильно хочу посмотреть на наші міста. Дуже жаль, що Харків, такий красивий міст, вже розрушен, к сожалению, але я дуже сподіваюся, що ми його відстроїмо. Хочу з'їздити на Западну і хочу посмотреть на багато міста. Тобто це буде пріоритетність номер один, після війни одразу поїхати і насладитися тими красотами, які у нас є. Переважно дівчатка вже у деталях уявляють, як після перемоги збереться вся родина. Після нашої грандіозної, неймовірної перемоги, яку я вже відчуваю незабаром, яка буде, я дуже хочу, щоб ми зустрілися з усіми моїми рідними, які знаходяться тут на Полтавщині, всі до нас би приїхали би, ми би зробили шашлики і просто спілкувалися родиною і проводили час разом. Після перемоги я все ж таки мрію, щоб уся моя родина була разом і щоб ми зустрілися за таким столом дружнім, тому що є в мене сестра, яка, на жаль, поїхала з дітьми, вони жили в Києві і дуже часто до нас приїжджали, а як перші вибухи почалися, вони одразу зібралися і поїхали. Тому я вірю в те, що все буде добре і ми зустрінемося в нас тут в місті. Після перемоги я надію, що всі повернуться додому, всі мої рідні, і ми зберемося на нашій дачі. Ми будемо смажити шашлик, добре проводити час і ми будемо в безпеці. Встрітися з сім'єю, сісти великим колом та, мабуть, спілкуватися, допоки не набридне. Хочеться зібратися усією тією командою, котрою ми зараз працюємо, щоб
поспілкуватися з ними вже такі неформальні обстановці і вже поспілкуватися не так, як у нас зараз тема, а що буде, як це ми зробимо, а як важко, а вже поспілкуємося і про наші плани на майбутнє вже з більш таким позитивним настроєм. І я дуже сподіваюся, що це вже дуже-дуже скоро настане. А ще є такі парубки та дівчата, які мріють і після перемоги так само завзято допомагати іншим. Після перемоги, думаю, там, ну, і надалі допомагати, там, все одно там, відновлювати якось країну, там, ну, в межах своїх там, способностей, знань. Тобто, ну, допомагати чим можемо. Ну, мені подобається місто Харків, яким він був, і хочеться подивитися, яким він став. І, можливо, допомогти щось зробити, щоб він став як таким, який був, а можливо, навіть краще. І зараз дивлюся, як в тих містах, які звільнили від російських військ, наводять лад, прибирають вулиці. І є така навіть мисль, так, поїхати допомогти їм прибрати їх місто від того, що зробили російські війська. Ми з друзями збираємося після перемоги, вже зразу, перший день, відстроїмо Київ разом. Мрії здійснюються, і наша перемога вже зовсім скоро. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.